Робота зі скаргами у Національній службі здоров'я України поставлена на серйозному рівні, запевняє керівник цієї структури Наталія Гусак. Адже за цим як можуть стояти реальні проблеми пацієнтів, з якими вони стикаються у лікувальних закладах, так і необґрунтовані скарги від конкурентів. Як опрацьовуються скарги? Так, ми розуміємо, що скарга і звернення може бути і якоюсь антиконкурентною боротьбою, коли відповідно можуть спеціально писатися скарги для того, щоб дещо порушити комфортність життя свого конкурента, тому що у нас гроші ходять за пацієнта, і я хочу нагадати, що пацієнт праві вимагати праві отримувати медичну допомогу там, де він має власне бажання. Тому кожна скарга опрацьовується з точки зору того, що ми надсилаємо закладу для того, щоб вони надали пояснення відповідно скаргу, щоб вони опрацювали і паралельно опрацьовуємо цю скаргу з тим скаржником, який надіслав це звернення. До прикладу, що означає опрацювання? Іноді пацієнт може зазначити, що він заплатив там якусь кількість коштів за лікарські засоби. Ми дуже закликаємо пацієнтів, і в наших навіть алгоритмах є про те, що нам би значно допомогло відновити їхні права швидше, до прикладу, якщо б у них був скан чека стосовно або випис призначення стосовно цих лікарських засобів, тоді ми маємо можливість більш швидше і ефективніше працювати з закладом стосовно претензій по тій чи іншій скарзі. Також бувають такі випадки, коли і скану немає, але пацієнт вказав всю необхідну інформацію стосовно того, в якого лікаря він отримував медичну допомогу, вказав, в який період він отримував медичну допомогу. І коли ми надсилаємо закладу відповідно дати пояснення, то заклад сам призначає службове відповідно розслідування в себе в закладі. І ми досить часто бачимо, що поновлюються права і без чеків, а просто на тому, що пацієнт знаходить спільну мову з закладом, і заклад повертає кошти, і в тому числі звільняють лікарів або призначають відповідно, тобто визначають там якісь службову відповідальність. От відітогани досить часто у нас приходять повідомлення, або там інші речі, які можуть застосуватися в рамках трудового законодавства. Тому як проходить розгляд скарг на дашборді Національної служби здоров'я України, теж можна побачити. Побачити в розрізі видів скарг, тому що не всі скарги йдуть виключно на вимагання коштів. Є скарги, коли не надають повну інформацію. Є скарги, коли відмовляють в отриманні медичної послуги. Є скарги на якість медичної послуги. Тут ми не можемо бути помічними, тому що такі скарги ми відправляємо, перенаправляємо відповідно до Міністерства охорони здоров'я, оскільки згідно законодавства саме якість медичної послуги належить до повноважень Міністерства охорони здоров'я. Є скарги, коли ми бачимо, що ми вправі, і ми це робимо, відправляємо наше звернення до Національної поліції, коли ми бачимо, що за результатами розгляду скарги є чітке вже порушення, яке підлягає там вже під іншу відповідальність, в тому числі кримінальну. Тому такі скарги ми теж направляємо до Національної поліції. Скарги від пацієнтів стали й приводом для моніторингу деяких лікувальних закладів Черкащини, зазначила Наталія Гусак. Зокрема, з початку 2024 року отримали 19 скарг. 19 скарг, давайте за 2024 рік. У нас було вимагання коштів, це 7, відмова у наданні 7, також інші порушення, це 2 скарги і порушення відсутнє, це коли було встановлено нами, що порушення відсутнє, це одна скарга. Тобто з 19 скарг одна, яка відповідно ми виявили, що порушення відсутнє, інші в роботі стосовно закладу щодо самого. Ну насправді тут треба зазначити, я б хотіла вже бути в тому періоді, коли ми просто будемо розбиратися з скаргами виключно як там антиконкурентна боротьба. Насправді в нас проблеми, виклики з скаргами є зовсім іншими. Українці бояться скаржитися на медичний заклад. Українці бояться скаржитись, тому що вони
думають про те, що відповідно це відобразиться на їхньому лікуванні, отриманні медичної послуги або на лікуванні їхніх родичів. Це теж загальновідомий факт, тому що після таких регіональних зустрічей мені досить часто пишуть месенджери мої українці в Телеграм або в там інші мережі, в яких я присутня. І коли я кажу, розповідаю, що насправді відбувається в закладах, коли ти приїжджаєш. І коли ти кажеш, пишіть скаргу, досить мало з них пишуть скаргу офіційно, тому що бояться, що це від... і так прямо мені кажуть, бояться, що це відобразиться на лікуванні. І ось цей медичний булінг, про нього теж треба говорити, і треба розуміти, що це та ще культура, яка прийшла з нами, напевно, з радянського, пострадянського, і це ще довго буде з нами, але тут і це не питання там довіри, як ми розглядаємо, тому що ми опрацьовуємо кожну скаргу, і ми опрацьовуємо скарги так, що і кошти повертають, і відновлюємо права на отримання медичної послуги. Але все ж таки українці дуже бояться скаржитись. Наталія Гусак радить кожному пацієнту, який не задоволений наданням послуги чи діями медичного персоналу, все ж спочатку із спілкуванням звернутися до керівника лікувального закладу. Ми багато проводимо роботи з керівниками закладів, оскільки скарги в нас є частиною ризикоорієнтованої системи моніторингу, то ми привчаємо керівників і так само в комунікаціях ми кажемо пацієнтам, що перед тим, як і так само ми відповідаємо, якщо пацієнт телефонує на 1677, щоб залишити скаргу. Безумовно, приймемо скаргу, але ми порадимо йому насамперед звернутися до керівника закладу. А керівнику закладу порадимо відновити права пацієнтів одразу ж, коли звернувся сам пацієнт, щоб не доводити до оскарження саме до Національної служби здоров'я України. І насправді багато так діє, тому що керівник закладу, який підписує договір з Національною службою здоров'я України на фінансування, от, до прикладу, в нас є ж ваші заклади, які отримують понад 400 мільйонів бюджетних коштів. І ось важливо зрозуміти, що через те, що не працюють у закладі зі скаргами, а частиною договору є дуже чітко вписано, що в закладі має бути відповідальна особа, яка працює з скаргами пацієнтів, має бути реєстр скарг пацієнтів, який має бути в відповідному місці, де без неособленими даними, зберіганням персональної інформації, але реєстр скарг має бути в відповідному відкритому для пацієнтів місці. І ось цей керівник, він двічі подумає, чи відновити права пацієнтів, чи наразити себе на невідповідність договірних зобов'язань. Тому ми вважаємо, що керівники зараз дуже зацікавлені в тому, щоб на місцях розглядати скарги. Я прошу через вас передати жителям Черкаської області про те, що до керівника можете прийти і сказати, поновіть, будь ласка, ось є така проблема в отриманні медичної послуги. Нам це гарантовано Національною службою здоров'я України. Поновіть, будь ласка, наші права. Я впевнена, напевно, це неправильно говорити, але Національна служба здоров'я України або НСЗУ зараз дуже чудодійно діє на будь-якого керівника медичного закладу, якщо пацієнт назве, що він буде звертатися до нас щодо відновлення їхніх прав. Звернутися зі скаргами в НСЗУ можна кількома способами. Залишити скаргу через електронну форму на сайті НСЗУ в розділі «Громадянам» за безкоштовним номером контакт-центру 1677. Надіслати офіційний лист на електронну пошту. Надіслати лист на поштову адресу НСЗУ. Написати звернення на особистому прийомі громадян.